нові камери спостереження у Львові, реставрація балконів та благодійна вистава. Про це не лише говоримо за мить. Вітаємо вас. Облава на призовників. Вночі з п'ятниці на суботу військові виручили 12 повісток в провулку Крива Липа. Свідки стверджують, що представники військкомату заблокували обидва виходи з провулку та перевіряли документи в юнаків призивного віку. Військові ж заперечують, що рейд був спланованим. Кажуть, просто прибули на повідомлення патрульних. Сюжет про це готуємо до ефіру. Ну, а поки про те, що у Львові встановили перші камери спостереження на в'їзді та виїзді з міста. 4 пристрої наразі працюють в тестовому режимі та майже 2 тижні цілодобово відстежують, який транспорт, в котрій годині та куди їде. Так, управління безпеки міста хоче мати під пильним наглядом фактично увесь Львів, що, видно, вже бачили наші журналісти. Нині в середмісті Львова працює більше 160 камер відеоспостереження, а вже невдовзі їх буде 200. Загалом на вулицях має з'явитися понад 1500 пристроїв. Перш за все очі. Для того, якщо камерам додати ще аналітику, відповідно це вже буде розум. Ми працюємо також над аналітикою, яку би нам могли запропонувати на обличчя. Це би було так само допоміжним і дуже фахово. Відповідно, якщо хтось десь скоїть злочин, відповідно, в нього буде менше шансів уникнути покарання. Ось у цьому приміщенні головні очі Львова. Відеонагляд працює цілодобово. Головне робоче вікно цієї системи. Проїжджає автомобіль, і результат розпізнавання відразу видається справа у вікні в реальному часі з вказанням точного часу. От їдуть автомобілі, обведений рамочкою, от він розпізнаний. 11 годині, 53 хвилини, 59 секунд. Ми можемо продивитися як в реальному часі, так і архів, так і зробити пошук. Уся інформація онлайн є та буде доступною лише управлінню внутрішньої безпеки міста та ситуативному центру поліції. У нас зараз тестується програмне забезпечення, яке дозволяє брати розпізнані номери з машин, відправляти, перевіряти по базі даних угон і реагувати, якщо машина була в угоні. А це вже в'їзд в місто та виїзд на Київську трасу. Тут шалений потік як приватного, так і громадського транспорту. Тому цю ділянку першою оснастили відеонаглядом. Водії трошки будуть уважніші, будуть дивитися за правилами руху. Так, замітив, що поставили камери. На вашу думку, це потрібно, не потрібно? Ну, зважаючи на кількість ДТП, які зараз є, це, я думаю, потрібно є. Зараз камери щитують номерні знаки 5 країн – України, Польщі, Литви, Естонії та Росії. З часом їх кількість може збільшитися до 180 країн. Аби Львів був повністю в полі зорі, в місті планують встановити ось такі камери ще на 7 локаціях. Це мають бути великі перехрестя, інші в'їзди в місто та деякі будівлі. Щоправда, які саме, наразі у секреті. Ірина Кошмарик, Роман Бучко. Новини. Ініціативна громада на Львівщині, мешканці самотужки відновлюють Роздільський палац. Хочуть облаштувати реабілітаційний центр для атовців. В будівлях вже прибрали 40 кімнат від побутового і будівельного сміття, також навели лад в сусідньому лікарняному корпусі та на території парку. Та на цьому зупинятися активісти не планують. Після ремонту в лікарняному корпусі біля палацу вони хочуть відкрити психологічний центр реабілітації для бійців АТО. Все почалося з того, що мешканці разом з громадськими активістами в місті Розділ вирішили навести лад в пам'яті архітектури, а згодом разом з військовими надумали зорганізувати ще й психологічний центр реабілітації. Наразі збирають потрібні документи. В трамваях і тролейбусах Львова почали встановлювати спеціальне обладнання, яке обраховуватиме пасажиропотік. Про це повідомили у Львів електротрансі. Наразі це втілюють в експериментальному режимі на кількох маршрутах. Зараз проводять здебільшого підготовчі роботи, які дозволяють провести заміри. Обладнання встановили на одному тролейбусі і одному трамваї. Нагадаю, анонсоване дослідження пасажиропотоку в громадському транспорті Львова так і не відбулося. Воно розпочалося 19 червня і мало тривати тиждень силами працівників управління та студентів-волонтерів. Проте студентів зголосилося занадто мало, і це не дозволило провести підрахунок. Старовинним балконам – нове життя. В міському управлінні охорони історичної спадщини більше 60 звернень від львів'ян із проханням відновити частини будинків.
Роки знищили балконні плити та консолі на двох будівлях та на вулиці Академіка Павлова. Реставратори відносять об'єкти до сецесійного стилю в архітектурі. Тому, аби зберегти їх, була вкрай потрібна реставрація. Майстри працюють вже третій місяць. Знімали б, перила зрізали, піску струїли, відновлювали плиту, нарощували. Ремонтували консолі, монтували, назад фарбували, довший час вибирали колір, щоб він був ідентичний до фасаду, це є колір ковки. Також підбирали колір пофарбування самої плити. І, ну, в принципі, десь порядка до кінця місяця ми плануємо закінчувати. Цього року завершено 17 балконів на 6 будинках. Це частина з них була почата в 16-му році, ще вони завершені. Це Рудковича 4, Рудковича 12, Дорошенка 15, Князя Романа 4, Вірменська 13. Важливий дуже балкон зі скульптурами і Торгова 11. І в 17-му році ми розпочали роботи на 48 балконах на 12 будинках. Не знаю, чи всі з них вдасться завершити, але деякі вже підходять до завершення. І повертаємося до анонсованого матеріалу про облаву на призовників. Нагадаю, вночі з п'ятниці на суботу військові вручили 12 повісток в провулку Крива Липа. Артем працює у цьому провулку. Вночі з п'ятниці на суботу була якраз його зміна. Хлопець розповідає, о пів на 11 до їхнього закладу зайшли четверо чоловіків у військовій формі та почали перевіряти документи усіх працівників. Близько пів 11 вечора до нас в заклад зайшли люди в формі, десь четверо людей у військовій формі, так само троє-четверо людей у поліцейській формі. Відразу в офіціанта, ну, тобто, не доброго вечора, нічого, ні привіт, ні здрастя. В офіціанта спитали, скільки років має. Відвідувачі так само переполохались. Маркош у цей час був на вулиці. Каже, військові заблокували обидва виходи та перевіряли документи у хлопців призовного віку. Вони запитали, скільки років мені, де я проживаю. Ну і так зупиняли хлопців з двох сторін. Ставали і не пропускали, питались, скільки років, чи вони, коли вони останній раз були в воєнкоматі. У військкоматі ж запевняють, жодного спланованого рейду не було, а військові прибули туди за повідомленням патрульних, які нібито при звичайній перевірці документів виявили ухильника від строкової служби. У жоден заклад, за словами військового комісара, правоохоронці і представники комісаріату не заходили. Осіб, які не мали при собі документів, відпускали. Поліцією було виявлено громадяни. Вони їх кинули по базі наших ухильників. І виявилося, що ці люди є ухильниками від військової строкової служби. Нікого нікуди не затримували. Ніяких військових в бронежилетах, в касках, там скажуть, що в масках, нікого не було. Всі були у такій формі одягу, як я, встановлені начальником гарнізону. У поліції ж переконують, ухильників у той вечір не виявляли, тим більше не повідомляли про це військкомат. На провулку Крива Липа патрульні перебували для охорони громадського порядку. Якихось спільних відпрацювань з військкоматами в нас не було. І списків призовників також патрульна поліція не має. У зв'язку з тим ми не можемо їх виявляти. Юрист Юрій Стех каже, права перевіряти документи військові не мають. Перевірку здійснювати можуть лише працівники поліції, якщо у них є на це підстави. Військова служба правопорядку фактично діє лише у межах військової частини щодо військовослужбовців, які одягнені у військову форму, або і інших осіб, але за умови, що вони знаходяться на військових зборах або на території військової частини. Тобто право перевіряти документи в провулку Крива Липа, яке не являється місцем розташування військової частини, військова служба правопорядку не мала. Загалом цієї ночі повістки вручили 12 хлопцям. У військкоматі кажуть, тих, що ухиляється від строкової служби у Львівській області, більше 15 тисяч. Олена Данило, Олег Цюк, новини. У Львові відбудеться благодійна зустріч вистава «Я – це інший ти». Проект про переселенців презентують в театрі для дітей та юнацтва. Ця постановка є результатом двох конкурсів, нарисів та свідчень про підлітків, які проводили серед української молоді. У виставі свої літературні твори під супровід скрипки представлятимуть діти зі Сходу, що втратили дім. Цей проект – це не просто допомога переселенцям, а їхнє соціальне лікування.
Кошти, що зберуть на виставі, скерують на психологічну реабілітацію дітей зі Сходу. Вперше цей проект презентували минулого року в Німеччині, а у Львові вистава відбудеться вже 13 листопада. Опісля її продемонструють в Одесі, Дніпрі, Києві та Харкові. Буде відбуватися така презентація благодійної вистави «Я – це інший ти». І суть цієї вистави в тому, що учасниками цієї вистави є, власне, діти, які є з Донецької, Луганської області, діти з родин переселенців з цих областей. І важливо, що сама вистава розповідає про життя дитини, життя дітей, які опинилися в таких умовах. Будемо живі тексти з живими відчуттями, які будуть, власне, авторами сказані, тобто в нашій виставі братимуть участь автори, які написали свій текст, і самі ж вони виступлять в ролі акторів, щоб надати тому всьому дійству такої природності і, можливо, навіть справжніх відчуттів, тому що це не будуть професійні актори, і я так передбачаю, що буде все надзвичайно емоційно. У річницю з дня народження Маркіяна Шашкевича в його рідному селі Підлися вручили Всеукраїнську літературно-мистецьку премію. Попри те, що конкурс проводили вперше, організатори отримали півсотні заявок на участь. Більше подробиць в сюжеті Марти Янко. У 206-ту річницю з дня народження Маркіяна Шашкевича на його батьківщині вперше вручили літературно-мистецьку премію, названу на честь будителя Галичини. Михайло Йосипович вже майже півстоліття досліджує життя та творчість Маркіяна Шашкевича. Каже, що постать великого українського письменника відіграла неабияку роль у його житті. І ця нагорода для нього є дуже знаковою. Я не кажу, як то прийнято казати, кумир. Це, по суті, якоюсь мірою той, хто запрограмував моє життя, очевидно, вже до скільки, тому ще літ, стільки ще там лишилося, але, очевидно, з Шашкевичем я зустрінуся і на тому світі. Свою нагороду Ростислав Крамар отримав за популяризацію української літератури. Він вже понад 10 років живе та працює у Варшаві. Це місце для мене, воно важливе з багатьох приводів, і як місце, де починалося моє зацікавлення українською літературою і культурою, тому що, ще будучи учнем школи Золочівської, сюди приїхав на відкриття цього музею, пам'ятається мені до сьогодні воно. Пізніше вже студентом тут доводилося бувати, коли навчався на українській філології. І приємно, що через стільки років тут, у цьому місці, довелося стати лауреатом. Визначили найкращих у 4 номінаціях – поезія, шашкевичезнавство і документалістика, кращі мистецькі здобутки та популяризація української літератури. Загалом на конкурс подали свої роботи понад 50 учасників. Мистецький компонент вирішили, він має бути неодмінно, бо є дуже багато людей, які так само славлять вітчизну не тільки словом, але малюнком, але словом мистецьким, театральним, голосом прекрасним. У нас є дуже багато, наша земля славиться. Тому власне, що нас подалися, в кожній номінації було кілька таких сильних претендентів. Організатори сподіваються, що Всеукраїнська літературно-мистецька премія імені Маркіяна Шашкевича стане доброю традицією. І кожного року на батьківщині духовного просвітителя збиратимуться талановиті українці, аби отримати свої відзнаки. Мартинко, Тарас Фомін, новини. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Я ж прощаюся з вами до 20:30. Тоді підсумуємо інформаційний день. Усіх гаразд! Одяг ведучих від торгової марки «Ролада». Спершу поминальне віче за загиблими військовослужбовцями, далі урочистості з нагоди професійного свята. Самбірські сапери відзначили День інженерних військ. Окрім привітань перших осіб району, отримали бійці військової частини і повнопривідний джип. Ви ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для чого нам цей дбаний позашерховик? Для швидкого оперативного виконання бойових задач, швидкої проведення інженерної розвідки, висування на передню лінію в основному, зіткнення з противником. Там, де своїми машинами військовими, ми не можемо туди заїхати.
їхати. Що зараз їхати, наприклад, їм на КАМАЗі там, чи на ЗІЛу, щоб їхати цілу годину, а в них там, наприклад, поставлена задача там, за півгодини, щоб вони прибули до місця, ну, де він має бути підрив чи ще щось. Так скоріше заїдеться. Загалом військовослужбовці на передовій забезпечені усім необхідним, розповідає заступник командира військової частини Анатолій Загурський. Проте такий малогабаритний та потужний автотранспорт в рази полегшує та пришвидшує виконання бойових завдань. Позашляховик зараз буде переданий в найкоротший термін до зони антитерористичної операції. Така якраз машина, яка потрібна саперам для проведення оперативних робіт на передній лінії та в сірій зоні. Від самого початку воєнних дій на сході України народні депутати Богдан та Ярослав Дубневичі активно підтримують наших військових. Під час особистих волонтерських поїздок в зону АТО Ярослав Дубневич завжди навідує і самбірських саперів. Саме під час такої зустрічі звернулись хлопці до нардепа з проханням забезпечити їх позашляховиком. Передаємо цей позашляховик і надіюся, що він буде добре служити для нашим хлопцям, воїнам в їхній нелегкій праці. Вони, ризикуючи своїм здоров'ям, ризикуючи своїм життям, розміновують поля для того, щоб відроджувалося мирне життя на сході України. Цьогоріч це вже 9-й автомобіль, переданий нардепами на передову. Невдовзі ще один позашляховик планують передати бійцям 58-ї бригади.